Без права вибору у Польщі вступило в силу рішення Конституційного суду щодо заборони абортів у випадку патології плоду. Відтак, залишивши право жінкам робити аборт лише у двох випадках – загрози життю матері або ж зґвалтування чи інцесту. Влада підбурила населення до нових мітингів. Більше розкажуть далі. Аборти без обмежень та ми за вільний вибір. Третій день поспіль сусідня Польща окутана протестами. Напередодні, 27 січня, вступило в силу рішення Конституційного суду, яке забороняє переривати вагітність навіть при наявних вадах плоду. Після публікації рішення в урядовому віснику місцеві активісти та жінки, які і до цього були обурені рішенням влади, вийшли на протести з новою силою. Тут дівчата і жінки відстоюють свої права. Нам не подобається те, що в людей забрали вибір ті, хто сидять зараз у тому будинку. То є протест. За даними загальнопольського страйку жінок, акції протесту відбулися у близько 40 польських містах. Наймасовіша акція відбулася у столиці. Декілька тисяч протестувальників зібралися біля будинку Конституційного трибуналу з різноманітними плакатами «Аборти без обмежень» та «Ми за вільний вибір проти терору». Біля трибуналу маніфестанти розлили червону фарбу, що символізує кров, та розкидали перед будівлею дитячі іграшки. Потім проникли ближче до будинку та запалили фаєри, після чого їх одразу затримала поліція. За даними руху жінок, загалом того вечора затримали 14 осіб з 7 протестуючих міст. Маніфестанти вимагають від Конституційного трибуналу скасувати рішення про заборону абортів. За словами поляків, таким чином влада відбирає у них їхні права. Побачила по телевізору, що трапилось, і мене це обурило. Так не повинно бути. Тому ми вийшли сьогодні знову. Маю надію, що наша правляча партія таки схаменеться і отримає якийсь розум від Бога. Право абортів – це не тільки протест студентів. Тут є різні групи, організації, також ЛГБТ. Ця заборона об'єднала усіх, адже ми хочемо, як і раніше, жити в країні, яка завжди була вільною. Нагадаємо, 22 жовтня Конституційний трибунал Польщі визнав, що аборти при наявності патологій у плоду порушує конституційний принцип захисту життя та заборонив їх проведення. Відтак, переривати вагітність польські жінки можуть лише у випадку загрози життю матері або ж зґвалтування чи інцесту. Відповідне рішення обурило місцеве населення, і вже понад 3 місяці Польща окутана протестами. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».